Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Дефіциту немає. Чи скуповують хмельничани освітлювальні прилади та чи готові до можливих вимкнень світла? Адміністративна та кримінальна відповідальності. З листопада ловити рибу та іншу водну живність на зимувальних ямах заборонено. Одяг, продукти та засоби гігієни. Понад 65 тисяч відвідувачів скористалися послугами Центру надання гуманітарної допомоги. Це перший режим, такий економний, найекономніший. Другий режим йде середньої яскравості і третій режим – найяскравий. Хмельничанин Михайло показує прожектор, який купив на випадок вимкнення світла. Без зарядки, з його слів, прилад працює до 12 годин. В ньому є добрим чим? Тим, що є індикація заряду, зразу видно, наскільки він заряджений, і він повертається. Тобто вниз, ліво-право, ножка розложується, його можна також підвісити. Михайло торгує освітлювальними приладами на Старокостянтинівському ринку. Каже, наразі містяни здебільшого купують ліхтарики та кемпінгові світильники. Показує найпопулярнішу модель світильника. Він є автономним, його можна ставити на стіл, можна користуватися якимось, як так само для якогось читання, щось писати, або якийсь приготувати їжу, чи просто використовувати замість основного світла. Зі слів Михайла, покупці шукають якісні прилади вартістю до 500 гривень. Ціни на освітлювальні прилади цього року, каже, порівняно з минулим, знизилися. Є дуже велике насичення ринку за цей рік. Підвезли багато товару в Україну і є з чого вибрати, по-перше. По-друге, ціни як мінімум в 2 рази знизились, і це для людей є краще. На ліхтарики попит є, на генератори – ні, розповів продавець Олександр. На даний момент, порівняно з минулим роком, такого ажіотажу немає. Люди питають, але поки ще нічого такого конкретного, так як минулий рік, не беруть. Ціни на генератори, зі слів Олександра, порівняно з минулим роком знизилися. Зокрема, на найпопулярніші 3 кВт майже в 5 разів. Минулий рік нехватка, як то кажуть, була, і постачальники, всі, хто поставляв, звінчували ціни. Зараз, навпаки, ціни приємні. Що минулий рік ціна сягала там майже до 40 тисяч за 3 кВт, а то й навіть ще більше, в залежності, то зараз ціни практично від 9 тисяч. Так, як і в минулому році, хмельничани купують засоби для обслуговування генераторів. Багато хто, в кого вже прийшла гарантія, міняють обичний карбюратор бензиновий, ставлять газ-бензин, дешевше. Тому що коли ще на гарантії стоїть просто карбюратор бензиновий, якщо поставити газ-бензин, гарантія вже злітає. Не користуються наразі попитом хмельничан і свічки. Черг за ними на продовольчому ринку, де вони продаються, немає. Попит на свічки, зі слів продавчині Світлани, впав на 70%. Ті, хто купують, обирають звичайні парафінові. У нас, на жаль, фінансова спроможність в наших покупців не дуже високого рівня, тому беруть звичайну дешеву свічку. Хмельничани кажуть, освітлювальні прилади мають із минулого року. Свічками запасалися. Свічки є, і ліхтарики, все в запасі є. Ми користуємося генератором для безпеки. Маленькі діти, треба, щоб було освітлення і тепло, звісно, в хаті, щоб було. Зі слів продавчині Світлани, вартість свічок порівняно з минулим роком також знизилася. Роздрібні ціни на освітлювальні пристрої і генератори не регулюються державою. Як розповіла завідувачка сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в області Олена Солгублисенко, їх вартість формує попит і пропозиція на ринку. Верховною Радою 13 грудня 2022 року була ухвалений закон 2836, яким були запроваджені пільгові умови ввезення генераторів і подібної техніки з-за кордону без сплати ПДВ та ввізного мита. Дана пільга діяла до 1 травня 2023 року, наразі вона відмінена. Відміна цього закону, зі слів Олени Солгублисенко, в майбутньому спричинить ріст цін на імпортні прилади. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Центр психічного здоров'я і реабілітації для діючих, поранених та демобілізованих військовослужбовців планують облаштувати до кінця наступного року поблизу села Головчинці Хмельницького району в колишньому таборі відпочинку Хмельницького заводу «Укрелектроапарат». Про це на прес-конференції розповів хмельницький міський голова Олександр Симчишин. За його словами, власник править за об'єкт 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Плануємо в листопаді операцію цю завершити. У нас найближчим часом буде сесія, кошти будуть виділені. Міська лікарня придбає. Жодних проблем, перешкод ми в тому не бачимо. Процедурно все ми вже підготували. І продавець так само все вже підготував. «Укрелектроапарат», коли дізнався, що купує цей об'єкт Хмельницька міська рада, в особі Хмельницької міської лікарні, запевнив нас, що наполовину вартості майна вони забезпечать для реабілітаційного центру обладнання. За його словами, частина корпусів у гарному стані, частину треба ремонтувати. Один корпус та укриття добудовуватимуть. І не лише за гроші з міського бюджету, а й за грантові гроші та кошти благодійних фондів і міжнародних донатів. Міський голова каже, в бюджеті на наступний рік передбачають гроші на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач на прес-конференції розповів. Дуже великий плюс знаходження поруч центру «Чайка», де можна реабілітація може перейти в рекреацію. За його словами, проблема в кваліфікованих кадрах із фізичної реабілітації. Та до кінця наступного року, коли планують відкривати центр, проблему мають розв'язати. Із 1 листопада та приблизно до 1 квітня ловити рибу та іншу водну живність на зимувальних ямах заборонено, розповідає начальниця управління Державного агентства меліорації та рибного господарства в області Алла Сиротчук. За її словами, заборону вводять для збереження водних біоресурсів під час зимівлі. З 1 листопада посилено роботу Хмельницьким рибоохоронним патрулем на території Хмельницької області, а особливу увагу приділено території зимувальних ям. Із її слів, заборони діятимуть для всіх рибалок. На браконьєрів накладатимуть штрафи, залежно від кількості виловленої риби на зимувальних ямах. Адміністративна відповідальність – штраф від 340 гривень до 680 з відшкодуванням завданих збитків. Кримінальна відповідальність – штраф від 17 тисяч до 85 тисяч гривень. За словами Алли Сиротчук, на території Хмельниччини таких зимувальних ям є 32, в обласному центрі – 2. Це в межах міста Хмельницького від Західної окружної і на території мікрорайону Озерна. На території Хмельницької області межі визначені зимувальних ям відповідно до переліку, що знаходиться на сайті Хмельницького рибоохоронного патруля для ознайомлення. Нагадаю, зимувальна яма – поглиблення дна частини водойми, де скупчуються риби і раки в холодний період. Лариса Іщенко обирає у Центрі надання гуманітарної допомоги Хмельницької обласної ради верхній одяг. У мене дуже легенька курточка. Надходить зима, треба щось трошки тепліше одітися. Я приїхала з Миколаєва. Спасають вони нас дуже. Понад 65 тисяч відвідувачів з 22 березня 2022 року скористались послугами Центру надання гуманітарної допомоги Хмельницької обласної ради, каже координаторка центру Світлана Семенчук. Розповідає, на які речі завжди є попит у їхніх відвідувачів. Це верхній одяг, це постільна білизна, це зараз теплі речі, це взуття будь-яке і, звичайно, посуд. Ми завжди просимо, щоб нам по можливості приносили посуд, ну, такі книжки, дитячі іграшки. Ми завжди про це просимо людей. Скористатись послугами Центру надання гуманітарної допомоги обласної ради можуть лише переселенці, каже реєстраторка центру Валентина Людвік. Ми просимо їх надати нам довідку переселенця. Після того ми заповнюємо, пишемо прізвище, записуємо, звідки особа приїхала, де проживає в місті Хмельницькому, дата народження та також номер телефону. Після того ми розказуємо людям, куди можна звернутися далі, показуємо деякі речі. За словами Світлани Семенчук, центр надання гуманітарної допомоги нині працює двічі на тиждень. За день роботи його відвідують до 300 переселенців. Спочатку ми працювали щодня, без вихідних, субота, неділя, десь півроку. Потім ми працювали 5 днів на тиждень, потім 3 дні на тиждень. Оце нещодавно ми працюємо тільки понеділок і п'ятницю.
У центрі надання гуманітарної допомоги працюють 15 співробітників обласної ради, каже Світлана Семенчук. На волонтерських засадах їм допомагають троє переселенок. Одна з них – Ірина з Мелітополя. Я і так почала допомагати. Ми не помітили, що я складаю за людьми, прибираю тут. От. І все, мені записали, як би помічником тут. І я ходжу. Мені це, ну, як ми, для душі. За словами волонтерки центру, щоб відвідувачам було зручніше шукати необхідні речі, вони увесь одяг сортують. Дитячий сектор у нас є, підлітковий центр, чоловічий відділ, жіночий, і взуття окремо верхній одяг. У центрі надання гуманітарної допомоги можна також отримати продукти та засоби гігієни, каже співробітниця центру Інна Бондарчук. Сьогодні ми роздаємо внутрішньопереміщеним особам сухі сніданки, роздаємо крупу, пшеничну, ячмінну, суп швидкого приготування. Для діток роздаємо пюре, кашу, а також у нас є засоби індивідуального захисту від респіраторних хвороб – це маски, рукавички, антисептики. За словами Світлани Семенчук, вони вдячні усім, хто приносить речі до їхнього центру. Наталя Сідова, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький. Перші метажі можна було зустріти, що її занесло водою туди. Ті самі річкові міни, протитанкові, протипіхотні. 24-річний хмельничанин Дмитро Марчук служить сапером у Національній гвардії України з 2019 року. Нацгвардієць каже, підписав контракт після закінчення Хмельницького політехнічного коледжу. Саморобну вибухівку, розповідає Дмитро Марчук, любив майструвати з дитинства. Ходив по полігонах, собирав гільзи, купляв петарди, звідти відсипали порох, засипали в скрину в гільзи. Утрамбовували це все, запаковували, кидали в буржуйки або просто в костер, і воно взривалося. Нацгвардієць каже, виготовляв вибухівку для скидів з дронів. На 3D-принтері виготовляється пластмасова оболочка. В неї просто твоя задача – це помістити вибухову речовину і додати любі осколки. Це може бути вже заготовлені шрапнель або цвяхи, стекло. Вага може бути різною, дивлячись, скільки зможе підняти дрон. Так як чим більша нагрузка на дрона, тим більше він розряджається і менше прилетить. 200, 300, 400, до 600. Такими зарядами можна знискоджувати піхоту противника, так як там велика кількість осколків. У червні 2023-го, каже Дмитро Марчук, виїхали на Херсонський напрямок. Це підрив Куховської АЕС, піднявся рівень води, і всі міни, які знаходилися в воді, це річкові міни, протидесантні міни, їх повиносило в прибережні зони. Могло бути так, що посеред дороги в булі лежала протитанкова міна, яка раніше була встановлена в прибережній полосі, там де пісок, або в якійсь будівлі був склон з боєприпасами, їх могло теж винести водою і занести в другі райони. Тобто там, де ти навіть не очікуєш про те, що можуть бути якісь міни, вони там будуть знаходитися. Дмитро Марчук каже, міни знаходили за допомогою металошукача і щупа. Виявили, розкопали, далі вирішується, чи він, далі він стягується кошкою. Якщо він не спрацював, його можна перевозити. Якщо це якийсь снаряд, який не можна звідти вивозити, приходиться підкривати на місці. Також використовується кішка для високої трави. В неї менший зацеп, вона так запутується, легше проходити територію. У липні 2023-го розміновував Чорнобаївський аеродром, розповідає сапер. Там були вирики скупчення техніки та боєприпасів противника. Так як наша арта відпрацьовувала по них, вони розліталися по всіх полях, в округі, ну і посадках. От вони були деякі такі, що просто з ящиків доставали, а були такі, що вони вже горіли, що вже спрацювали, приходилось їх шукати. Дуже багато було касетних боєприпасів, ну, це був найтяжкий учасник. Після закінчення війни, каже Дмитро Марчук, планує залишити службу. Мріє відкрити власний бізнес, пов'язаний з електронікою. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.